Щорічно 31 травня ВООЗ і партнери відзначають Всесвітній день без тютюну, привертаючи увагу до ризиків паління для здоров'я та ефективних заходів політики щодо зниження рівня споживання тютюну. Как ты начал курить? Я начал лично из-за друга, грубо говоря. Он курил, я рядом что-то захотел. Ну, ты же стоял рядом, да? Да. Пассивный курильщик, а там дальше. Я у дяди сигарету просто взял и понравилось все. Случайно, при встрече со знакомыми, решил попробовать. Не горжусь этим. Компания такая попалась, училище, 14 лет было. Сейчас уже около 10 лет курю. Начал так же, как и все, потому что в юные годы ребята курят вокруг, и начинается вот это подражание, социализация, и ты начинаешь курить со всеми. Не секрет, що у наші часи кількість людей, що палить, досить велика. Чому? По-перше, це модно, це прикольно. По-друге, це, як ото кажуть люди, знімає стрес. І те не є правда. Це вже не модно, бо модно зараз здоровий стиль життя. І, по-друге, є досить ефективні та настільки шкідливі методи боротьби зі стресом. Добрий відпочинок, спорт, улюблене хобі допоможуть побороти стрес набагато ефективніше, ніж паління. Ефективність паління щодо боротьби зі стресом не доведена. Але, з іншого боку, 100% доведений шкідливий вплив паління на організм. Паління завдає великої шкоди системи дихання, серцево-судинній системі і у перспективі сприяє дуже швидкому розвитку атеросклерозу судин, що може призвести до серцево-судинних катастроф, інфарктів та інсультів. Треба знати, що у наші часи вік, у який вас можуть спіткати ці небезпечні, а іноді фатальні хвороби, досить зменшився. Інсульти, інфаркти навіть у молодих людей – це вже не рідкість. І паління є одним з факторів, який цьому сприяє. Отже, ви вирішили кинути палити. Що вам буде допомагати і що буде заважати у цій досить неважкій справі? По-перше, це популярні міфи, про які зараз ми поговоримо. Кажуть, що треба зменшити кількість цигарок на день і потім зовсім відмовитися від них. Неправда. Будь-яка стресова провокація призведе до повернення до минулої кількості цигарок. Ви або кидаєте палити зовсім, або не кидаєте палити. Мій другий. Треба вживати більш легкі цигарки з меншим вмістом нікотину. Знову неправда. Шкідливим фактором є не тільки вміст нікотину, а усі продукти згоряння, що потрапляють до ваших легень під час паління. Дим, попіл, смола та й навіть розпечене повітря – усі вони завдають шкоду дихальним шляхам і легеням. Міф третій. Відмова від паління призведе до збільшення ваги. Знов неправда. Збільшення ваги обумовлено методами, якими людина бореться зі стресом, тобто палінням та надмірним вживанням їжі. Збільшення ваги – це результат надмірного вживання їжі. До паління чи відмови від паління – це не має ніякого відношення. І останнє. Деякі кажуть, що раптова відмова від паління призведе до значного навантаження на організм. Знову неправда. У перший же день, як ви кинете палити, ваші легені, ваша серцево-судинна система скажуть вам велике дякую і почнуть працювати набагато ефективніше, набагато краще. Ніякого навантаження, крім психологічного, тут немає. І так, що ж треба робити, щоб кинути палити? Відповідь проста. Прийняти остаточне рішення, кинути палити і ніколи до цього не повертатися, незважаючи на невеликий психологічний дискомфорт. Зрозумійте, що негативні наслідки паління будуть набагато більшими та й набагато гіршими. Якщо ви вирішили кинути палити, просто кидайте палити. Ви це зможете. Щорічно від тютюнової епідемії в світі помирає близько 6 мільйонів чоловік, понад 600 тисяч з яких, не будучи курцями, вмирають через вплив вторичного тютюнового диму. При відсутності дій до 2030 року ця цифра виросте до 8 мільйонів чоловік.